У Івано-Франківську завершився відкритий турнір з великого тенісу, присвячений Дню Незалежності України. Близько 3 тижнів спортсмени-аматори виборювали особисті нагороди. Цього року учасників зібралось 20. Це тенісисти, що тренуються на базі муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу та на кортах районних центрів. Більшість мають гідний змагальний досвід, тому на етапах змагань прогнозувати результати організатори не брались. Фінальні дні стали призовими для 3 івано-франківців. Медаль за 3-е місце отримав Андрій Бісик. 2-м після лідера є Богдан Бартків. Перемогу з найціннішими подарунками виборов Віктор Данищук. Кращих у турнірі нагородив директор департаменту молодіжної політики і спорту міської ради. Все більше дітей Івано-Франківська долучаються до гри стрітбол, по-іншому – вуличний баскетбол 3×3. Свідченням чому є змагальні заходи, де збираються десятки хлопців та дівчат. Щоправда, здебільшого учні дитячо-юнацьких спортивних шкіл, де здобувають досвід від професійних тренерів. Та до змагань таких, як у середмісті, присвячені Дню Незалежності України, допускаються усі бажаючі, і не лише івано-франківці. Діти вже чекають цих змагань і питаються точно якого числа, чи 24-го, чи 25-го, чи 26-го, і з задоволенням йдуть і грають в стрітбол. Прийняли участь, бачу, що команди спортивних шкіл обласної, 2-ї ДЮСШ міста, Говерлянської ДЮСШ, Тисманецької ДЮСШ. Наші міські школи, навіть до наших гостей ще з Тисманецької ДЮСШ під'їхали. Ми проводимо в 4 підгрупах, значить 2 підгрупи в хлопчиків, старші і молодші, і 2 підгрупи в дівчаток, старші і молодші. Хлопчиків 5 команд старших, дівчаток 5 команд старших. Маленьких підгрупа молодших хлопчиків 4 команди і дівчаток 4 команди. Получилось 18 команд. Новачкам теж приділяють достатньо часу на змаганнях. Вимагають від них лише знань основних правил. Змагаються на звичних умовах. Це правила гри баскетбол 3×3. Це у нас грають вони або 10 хвилин, або якщо рахунок дійшов до 11. Грають 3 проти 3. 1 на заміні. А грають по круговій. Ми по круговій системі, якби було більше команд, ми б розділяли їх ще на підгрупи. А так ми граємо по круговій, щоб кожен суперник відчув кожного суперника. Перші спроби у вуличному баскетболі нерідко допомагають дітям стартувати на серйознішому спортивному шляху, зазначають професіонали. Вуличний баскетбол – цікавий, динамічний вид спорту. Сподіваємося, що дітям він подобається, тому що в нашому місті є баскетбольні команди, які успішно виступають на всеукраїнському рівні. Це всім відома чоловіча команда «Говерла» і жіноча баскетбольна команда баскетбольного клубу «Франківськ». Тому є куди тягнутись, є куди прагнути. Діти з дитячо-юнацьких спортивних шкіл виступають, зокрема, у всеукраїнській баскетбольній лізі, виступають в обласних міських змаганнях з баскетболу, з інших видів спорту. Тому є для кожної категорії, для кожного рівня юного спортсмена є відповідного рівня змагання. І чим більше діти змагаються, тим більше покращується їхня майстерність. І вже тоді вони потрапляють до складу збірної команди міста, області, спочатку в юнацькому віці, потім в юніорському і далі вже дорослий вік. Спортивні заходи серед дітей міста під час канікул спрямовані на залучення їх до здорового способу життя, до реалізації фізичних здібностей та заохочення до занять спортом у систематичному режимі. Змагання є символічними, тому що вони відбуваються, власне, присвячені урочистостям таким. А разом з тим, незабаром починається навчальний сезон, і ми хочемо, щоб діти нашого міста звернули увагу, що у місті Івано-Франківську є 13 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, безліч спортивних клубів, федерацій з видів спорту. І слід задуматись, можливо, варто сходити на одну з улюблених секцій, попробувати себе в одному з видів спорту. А в спеціалізованих школах Івано-Франківська налічується 32 види спорту. Є з чого вибрати, аби дитина росла здоровішою та успішною. Для багатьох дітей міста День Незалежності України був днем знайомства з цікавою грою флорбол. Обласна федерація флорболу за сприяння департаменту молодіжної політики і спорту на Вічевому майдані організувала акцію для усіх бажаючих спробувати здібності у новому виді активного дозвілля. Реалізація проекту «Правильний вибір» за сприяння обласної федерації флорболу, також громадської організації «Віола» і нашого департаменту молодіжної політики та спорту. Такими спільними зусиллями сьогодні проводимо таку
спортивна акція, яка направлена на здоровий спосіб життя, тому що багато дітлахів гуляють по місту, тиняються, не мають чим зайнятись. А тут в центральній частині міста є такий майданчик і є можливість швиденько зробити малесеньку команду, яка складається з 4 осіб. Це, як правило, друзі одні одних кличуть, збираються, і такий турнірчик відбувається. І впродовж цього турніру виявляються переможці і призери. Тобто діти змагаються між собою, команда, яка перемагає, йде в наступне коло, команда, яка програє, відповідно, вибуває з турніру. Діти збираються прямо на вулиці, нікого ми не робимо особливо реклами. Ми приходимо сюди, розставляємо бортики, майданчик, даємо клюшки в руки, прямо на місці формуємо наші команди. В цьому випадку це просто вулична акція, де збираються діти, які мешканці Франківська, яких ми знаходимо тут на майдані, які мають бажання просто провести гарний час. А для охочих постійно займатися флорболом – окремі пропозиції. На базі школи-інтернату в Угорниках регулярно тренуються команди дорослих та дітей для виступів у змаганнях міського, обласного та всеукраїнського рівнів. Є різноманітні ліги, вища, перша ліга, юніорські в Україні, є чемпіонати України, які проходять. Свято флорболу для дітей, за сподіванням організаторів, збере більшу кількість учасників на площі Івана Франка 26 серпня. Запрошуємо так само дітей нашого міста 26 серпня о 16 годині на площі Франка біля готелю «Надія» відбудуться такі самі змагання з флорболу. Я сподіваюся, що вони будуть цікавішими ще, тому що більше дітей буде про це знати і, відповідно, команд буде більше, сподіваємось, і боротьба буде ще цікавішою. Близько 100 людей з обмеженими фізичними можливостями чекали традиційних змагань з улюблених видів спорту. Саме у рамках святкування 25-ї річниці Незалежності України їм вдалося перевірити свої уміння в атмосфері здорової конкуренції. Міським центром «Інваспорт» традиційно проведений відкритий чемпіонат міста з шахів. Є 11 чоловіків і 4 жінки. Йде по колові, як серед чоловіків, так і серед жінок. Це традиційний турнір до 25-річчя Незалежності України. Обмеження учасників лише у фізичному стані, а вік і рівень гри – без обмежень. Вади мови та слуху не заважають заняттям спорту. Особливо це стосується командних видів, де зібрались друзі та однодумці. Серед людей такої нозології футбол завжди був популярним. Демонстрація цього – змагання, що відбулись 24 серпня на базі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання. Ми проводимо міні-футбол серед людей з вадами слуху та мови. Сьогодні в нас приймають участь 5 команд. Цей турнір у нас запланований, правда, ми його все проводимо до Дня Конституції, але цього року нам не вдалося до Дня Конституції провести, то ми проводимо такий сьогодні якраз і День Незалежності України. Є достатня кількість мешканців міста, які мають певні нозології, і, відповідно, ми намагаємося завдяки міському центру «Інваспорт» проводити з цими людьми певні фізкультурно-спортивні заходи, зокрема цей захід, який відбувається сьогодні в День Незалежності нашої держави, покликаний, власне, для того, щоб люди мали можливість провести активну дозвілля. Сьогодні змагаються люди з нозологією мовлення, і, відповідно, вони залюбки змагаються на цьому футбольному турнірі. Я думаю, що такі заходи в силу своїх можливостей будемо проводити систематично, тому що це дає можливість людям порухатись, поспілкуватись один з одним, побачити можливості свої, повірити в себе і таким чином бути в певній фізичній формі. Це є дуже важливий момент, власне, щоб ці люди, які мають певні труднощі в житті, мали можливість покращувати своє дозвілля і мали можливість фізичного вдосконалення, тому що м'язевий розвиток і функціональний розвиток організму є дуже важливий загалом для всіх людей. В числі команд, що активно виборювали нагороди турніру – Коломийська та Тисменицька. Вони, як і місцеві, тренуються за постійним розкладом, незалежно від періоду року. Івано-Франківські команди частіше займаються футболом на базі муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу. Коли звертаються групи людей з обмеженими фізичними можливостями, відповідно і закону України, і, власне, і
указу Міністерства молоді і спорту України спортивні споруди повинні надаватись безкоштовно для людей з особливими потребами. Звичайно, що кожен керівник узгоджує час, тому що є час комерційних груп, є час проведення планових навчально-тренувальних занять, і, власне, вже у вільний від цих годин час може надаватись і надаються години у спортивних спорудах міста для того, щоб люди з особливими потребами мали можливість займатися. Єдине, що вони тільки повинні займатися обов'язково під керівництвом фахівця в галузі фізичної культури і спорту і, відповідно, по узгодженому графіку. Таким чином, люди з обмеженими фізичними можливостями можуть займатися волейболом, баскетболом, іншими командними видами спорту, розвиваючи необхідні рухові функції і почуваючись необділеними у цивілізованому суспільстві.